Із військових наметів у потяг на зиму тепер переселяють українських військових, що охороняють сухопутний перешийку з тимчасово окупованим Кримом. Їм у користування залізничники передали робочі вагони разом з провідниками, постільною білизною та опаленням. Розмістили поїзд на колії поблизу одного з блокпостів на Херсонщині, у тому місці, де просто немає можливості поселити військових у звичайні будинки. Три плацкартні і вагон-ресторан. Віднині на службі в армії. Це єдиний в Україні військовий поїзд, здатний у будь-який момент змінити місце розташування. Сюди військові переселилися з наметів. Зараз вагони облаштовують, їх маскують, роблять довкола захист проти атак противника та оснащують побутовими вигодами. В настоящий момент по кругу, ви бачите, йде обустройство даної території. Роються противотанкові рви, кухні, встановлюються туалети. Освещение, проводится вода и так далее. Все, что необходимо для жизни и деятельности личного состава. Військові тільки починають обживати вагони. Тут поки що лише відпочивають ті, хто не на чергуванні. Кажуть, тут тісніше, ніж у наметах, але головне – тепліше. Тепліше набагато. Від вітру західно. Є наряд по вагонам, які роблять уборку. Ну, не заправляють кроваті за всіма, кожен за собою, звісно, а так підлогу підмести, промити. Утім, за кожним вагоном іще й закріплений провідник. Для ветерана-залізничника Миколи Мандрики це перший військовий рейс. Але обов'язки такі самі, як і в цивільному. Ми видаємо постільні приналежності, матрас, подушка, одяг і комплект білля. Слідимо за чистотою і порядком і за температурним режимом. Намети військові не згортають, вони стоятимуть для чергових. Військовослужбовці, які вже деякий термін служили, ми все життя прожили в палатках, але якщо є можливість покращити ці умови, то їх треба покращувати. І завдяки волонтерам, спонсорам, людям, які хочуть дійсно допомогти нашій армії, на сьогоднішній день це є така можливість. Між чергуваннями та побутовими клопотами військові розповідають новини, які дізнаються з інтернету. Останню – з російських ЗМІ. Тут переповідають як анекдот. Бо солдати з Житомирської частини, які служать тут, дізналися, що вони вже давно на боці ДНР. З інтернету ми узнали, що ми, оказывается, з боями через Волноваху прорвались і соединились з ополченням ДНР. І ми, оказується, вже воюємо на стороні ДНР проти української армії. Тож із настроєм, запевняють хлопці, тут усе гаразд. А вагони, кажуть, обов'язково повернуть залізничникам цілими та неушкодженими. Тільки-но настане мир. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+2.